Соціальна підтримка багатодітних сімей в умовах демографічної кризи дуже важлива. Ще більш принциповим є відзначення важливої ролі батьківства. Нещодавно у стінах Хустської міської ради відбулась приємна подія, а саме вручення рішень на виділення земельних ділянок саме таким багатодітним сім'ям. Я вручив рішення про виділення земельної ділянки багатодітній матері Шевиря Олені, яка проживає в Покалі на вулиці в місті Хусті. Можна сказати, що це така незамітна, другорядна, так сказати, питання, проблема у місті, але є багато людей, які все ж таки у нас стоять на черзі, багатьом людям отримали. Різні є, так би мовити, толкування по виділенню і таке інше, але от ми зараз дуже багатьом людям дали із загальної черги, ще багато залишилося. Ми практично розроблений у нас мікрорайон по вулиці Барви, на вулиці Лісній, на вулиці напроти Шербу 92, де ми практично виходимо на дуже високий результат по виділенню земельних ділянок під будівництво. Для чого це дуже актуально і для чого це для мене важливий соціальний, так сказати, напрямок роботи. Ми знаємо, яка велика міграція людей за межі нашого краю і нашого міста. Скільки багато молоді і таке інше. І влада повинна зараз робити все можливе, не тільки створювати робочі місця, не тільки дати людям забезпечити себе робочою силою, але їх приваблювати для того, щоб вони могли прив'язуватися до виділення земельної ділянки на перспективу для будівництва в місті Хусті своїх осель, і щоб вони тут жили, їхні сім'ї, народжувати дітей і таке діло. І таке інше. Багатодітна сім'я отримала ще одна багатодітна сім'я, які ми вручили, і я вважаю, що цей напрямок рухається дуже правильно. Нарешті в нас доведена ситуація по завершенню електронної черги. Це люди, ці, які стоять на черзі, зможуть отримати смс-повідомлення, де буде чітко написано, під яким номером вони знаходяться, і це питання буде вже вирішуватися по електронній черговості. Повсякденна робота та виховання дітей, як приклад батьківської любові, не може бути невідмічено місцевою владою, тому що тільки батьки безсумнівно переймаються за щасливе майбутнє своїх дітей, а отже і за процвітання та розвиток рідної громади.